Світлана Тефледжук зустрічає нашу знімальну групу біля будинку у Бомі. Коли розпочалася велика війна, її родина знайшла прихисток у невеликому селі поблизу Антверпена. Сюди з донькою і сином приїхала з Яремчі, адже мала тут друзів. Було нелегко, тому що приїхали це не в простий легкий час. Для дітей найперше дуже великий був стрес. Дуже тепло прийняли. Бельгія насправді дуже багато допомогла українцям. Дуже багато в мене також друзів тут появилося нових. Чудові люди, прекрасні. Малювати Світлана любила змалечку, віддавала перевагу графіці. Але так склалося, що ця пристрасть в Україні залишалася для неї лише хобі. А опинившись далеко від батьківщини, жінка відчула, що мистецтво – це те, що допоможе їй витримати всі випробування. І спробувала працювати фарбами. Просто навіть не задумуючись малювала. Я от що у мене було всередині, то я просто перекладала. Аж потім вже я розглядала, що я намалювала. Тобто я зразу навіть це мене всі емоції виклало. Так само могла до четвертої ночі малювати. Коли я займаюся улюбленою справою, ніколи не помічаєш часи. Художниця розповідає, усі її роботи так чи інакше пов'язані з війною. Звідси й добір кольорів, часом темні, приглушені. Однак завжди є місце вірі і надії. Одна сторона сонця, золото, друга сторона, тут все світ дуже високо, і, а друга сторона наше, тобто майбутнє, в кольорі. Я бачу це все в кольорі, в прекрасному кольорі, наш світ, наше майбутнє. За півтора року Світлана вже створила понад 20 робіт, регулярно бере участь у виставках українських художників у Бельгії і планує персональну. А ще працює у волонтерських проєктах для України, зокрема передачі бронежилетів та допомоги військовим і медикам. А також допомагає адаптуватися в країні співвітчизникам. Каже, це не так і складно, адже наші люди унікальні. Ой, наші люди, вони з нічого щось зроблять. Тобто вони якась незрозуміла, якась така ситуація складна для європейця, для бельгійця, то наш українець дуже швидко з неї вийде. Вони адаптуються до будь-якого середовища, до будь-якої ситуації. Жінка розповідає, від бельгійців бачить величезну підтримку і своєї творчості, і волонтерської діяльності. Та попри це, понад усе сумує за Україною. І, як усі ми, найбільше мріє про перемогу. Там моя батьківщина. Я сподіваюся, що війна закінчиться і на Україні ми будемо планувати життя. Ольга Жидецька, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».